Високопреподобний отче Мітрате, шановна аудиторія, в цьому ювілейному році тисячоліття хрещення України нашим князем Володимиром Великим українська спільнота вчора так велично відзначила цей ювілей в королівській залі Альбертхолл з участю найвищих достойників наших церков, блаженнішими митрополитом Української Автокефальної Православної Церкви Мстиславом та патріархом помісної Української Католицької Церкви Любачівським, які цю так надзвичайно важливу історичну подію з'єднаним служінням довершили посвячення і благословення пам'ятника нашому Хрестителю. Для звеличавлення цього ювілейного відзначення прибув із Канади президент Світового Конгресу вільних українців пан адвокат Саварин, який взяв активну ділову участь у відслоненні і посвяченні пам'ятника святому Володимирові, а відтак у святочно-академічній частині королівській салі Альбертхолл. В порозумінні з головною управою Союзу українців Великої Британії ми запросили достойного гостя до нашого відділу суду з доповіддю, який, окрім сповнювання обов'язків СКВУ, як президент в академічному світі Канади, одержав звання канцлера університету стейту Алберти та бере активну участь в політичному житті Канади. В імені управління особу всіх членів наших і цієї шановної аудиторії маю особливу велику шану вітати пана президента і його дружину в нашій громаді. Тепер попрошу отця Мітрата почати сьогоднішній вечір молитви. Панове,
дорогі брати і сестри. Я почну з подяки, а саме дякую дуже за запрошення і за змогу отут сьогодні з вами познайомитись і обмінятися думками і просто поглянути на речі, які робляться у світі у нашій українській громаді. Мені дуже приємно, і я вдячний отце Мітратові, який привіз нас з далекого Лондону, бо ми ще і гарно по дорозі собі поговорили. Друге, що я хочу зробити, то є запросити вас на Світовий конгрес вільних українців, п'ятий конгрес у Торонті, який відбудеться від 23 до 27 листопада цього року. Очевидно, я запрошую, але я здаю собі з того справу, що забагато людей не може так далеко їхати, вони можуть собі на те дозволити. А все таки, Англія завжди брала активну участь, українська спільнота з Англії. І, наприклад, на минулому конгресі, 4-му, наскільки я собі пригадую, було біля 35 делегатів на цьому конгресі. Я сподіваюся, що цього року буде принаймні ще у 2 рази стільки. Пане голово, пані і панове, моя тема сьогодні – 5-й світовий конгрес вільних українців і наші завдання. Дещо з історії Світового конгресу вільних українців. Створити Світовий конгрес вільних українців не було легко. Наш народ, як знаєте, поневолений довгими століттями, жив у різних державних і політичних системах. У найстрашнішій системі підсовєтській, досить прикрій системі румунській, мадярській, польській, досить цивілізованій системі чехословацькій, а поза тим розкинений по інших континентах, як іммігранти. Кожна система виховувала нашу людину у інший спосіб. Так що виховала різні типи українця. І нелегко було ці різні типи зібрати під одне крило. Не тільки те. Поневолений народ з віками виробляє окремий світогляд. Він, бачите, ховає голову навіть як не б'ють. Він до певної міри виробляє почуття меншовартості. Він виробляє почуття або бунту з одної сторони, або сервілізму, непотрібного сервілізму з другої сторони. Народ поневолений також, звичайно, тратить найкращі свої елементи, свій провід, своїх найздібніших людей, яких заманюють інші народи при владі. Бо людина, яка має щось дати народові чи державі, вона потребує поля до попису. А очевидно, поневолений народ цієї змоги йому не може дати, і така людина тоді йде на службу іншим народам. Кожен знає про класичний приклад найбільшого російського письменника Гоголя, який створив фактично літературу російську. Але з крові і кості українець, який дав нам безсмертного Тараса Бульбу, а росіянам зате дав мертві душі і інші речі. Бачите, він пішов, бо не було досить місця для нього в
хуторній тодішній Україні, а його заманили, бачите, змогою працювати. Так що народ, поділений поміж різні системи, зацькований, забитий, який навіть коли мав освіту, не міг її вживати. Скільки наших людей кінчало університети, були вчителями, а їм не давали дозволу на працю. А якщо давали, то далеко від рідної землі. І чи це було в підсовєтській Україні, чи це було в Польщі. Такий народ зібрати під одне крило не було легко. Ще що заважило на труднощах, то те, що ми програли визвольні змагання. І молодше покоління стало обвинувачувати своїх батьків, своїх матерей у тій програні. Знаєте, коли Україну збудили у вогні, її збудили окраденою точно так, як передбачував наш національний пророк Шевченко. І ми не закріпили нашої державності. У Висліді було кілька урядів українських. На щастя, прийшло свято Соборності, але все таки ми не вдержали, не закріпили її. Щойно Великий Ісход з України, щойно довгі роки після того, як ми зажили у вільному вже світі, ми прийшли до переконання, що нам потрібна одна спільна всенаціональна репрезентація. І тоді створився Світовий Конгрес вільних українців, до якого увійшли всі українські конструктивні сили, все організоване життя, а зокрема всі українські церкви і релігійні об'єднання. Це було точно 21 років тому. Немає вже багато з них між нами, які клали основи під Світовий Конгрес вільних українців. Зокрема, немає отця доктора Мітрата Кушніра, який був першим президентом. Немає і українця, який робив кредо, українця-іммігранта, редактора Сирника, який у 10 пунктах, так як 10 заповідей Божих, виложив цілі українців у вільному світі. І немає багатьох інших. Але Світовий Конгрес набув права громадянства, і от ми зближаємо вже до п'ятої конвенції, п'ятого конгресу. Для вашої інформації, мабуть, ви всі знаєте, зразу конгрес кучував з місця на місце. Подуманий був 2 роки в Канаді, 2 роки в Америці, 2 роки в Європі. І згідно з тим рішенням, перші 2 роки був президентом отець доктор Кушнір, другі 2 роки президентом магістр Антон Мельник з Мюнхену, і на третю каденцію пан Йосиф Лисогір від УКК в Америці. Показалося, що кучувати що 2 роки, перевибирати управу і переносити бюро було затяжко, просто неможливо. І рішили каденцію обмежити до 5 років одній управі. І так, наступних 5 років перебровуватись доктор Кушнір з паном Плав'юком як генеральним секретарем. З огляду на різні обставини і своєрідне трудне становище у управі Світового Конгресу вільних українців, на третьому конгресі вибрали 2 президентів по пів каденції – магістра Івана Базарка і пана Миколу Плав'юка. І щойно на четвертому конгресі знову повернулися до одного президента на 5 років і вибрали в Торонті мене. Це скільки з історії Світового Конгресу вільних українців. Ще додам таке до історії, що до мого часу
Тобто через три конгреси бюджет світового конгресу не переходив 100 тисяч. До речі, перший бюджет уложений, казав, яких 35-50 тисяч. Коли я перебирав, він був приблизно 100 тисяч. За моєї каденції, в першому році він подвоївся, в другому році він ще підріс, в третьому році ще підріс, і тепер в минулому році наш бюджет прийшов до круглої суми 300 тисяч на рік. Спочатку, очевидно, було тяжко дістати навіть робітників. Все виконувалося добровільною працею. Потім ми змогли вже наняти секретарку, потім дві. Тепер ми вже маємо принаймні 3-4 секретарки у бюрі в Торонті. Не тільки те, панство Шафранюки, власники великої мистецької галерії в Торонті, меценати, подарували на довічне вживання Світовому конгресові майже цілий поверх своєї галерії. Так що ми маємо дарове бюро. Ми вже, крім того, маємо якихось 75 тисяч резерви. Ми вже також маємо, яку ми заклали 2 роки тому, фундацію Світового конгресу вільних українців в Канаді, яка дає посвідки до податку, і в якій вже є приблизно щороку яких 50 тисяч долярів приходить до неї, і вона може вживати ці гроші на потреби Світового конгресу вільних українців. Був статут, який вимагав узгіднення, повного узгіднення, який робив і досі робить нам певні труднощі у праці. Я сказав, значить, з яких різних світів ми походимо, з яких різних шкіл приходимо. Те ж саме було бачити і в Світовому конгресі вільних українців. Тяжко зрозуміти систему американську для європейців, і тяжко американцям зрозуміти систему європейську для американців. Дам вам приклад, може смішний, але правдивий. Тут у вас їдуть з лівої сторони, у нас з правої. Знаєте, тут ви купуєте квиток на Subway, і йдете, і ніхто не питається, як ви входите, але дивляться, чи ви маєте його, як ви виходите. А у нас без квитка не уйдете. Але зате ніхто не питається, чи ви маєте квиток, як ви виходите. Тут при всяких таких сходинах і так далі чай продають, каву. А у нас, звичайно, стоїть великий баняк, кауник і так далі, куті, і кожен приходить, бере, значить, наливає собі то, звичайна річ. Такі, значить, ріжні, бачите, філософії життя. Так що нелегко було ці речі зібрати, але ми їх зібрали. І ми сьогодні маємо надзвичайно ефективне координаційне тіло Світовий конгрес вільних українців. Він не починає акції самий, він тільки координує ріжні акції. Наприклад, тепер святкування тисячоліття Хрещення України. Наприклад, тепер комісія голоду. Так що ми координуємо працю нашу. Як працює Світовий конгрес? На рік ми відбуваємо приблизно 5 зборів. 4 збори президії, а одні пленарні збори цілого секретаріату. На збори президії приходить, звичайно, 30-35 осіб, 4 рази до року. На пленарні збори приходить, звичайно, 125-150 осіб. Крім того, відбуваються так звані робочі засідання щомісяця у Торонті.
Але на ті засідання ними керує тільки заступник мій, пан Кирилюк, чи секретар, пан Барабаш, чи фінансовий секретар, пан Філь Куторонний. Це є така структура. Які комісії діють при Світовому конгресі вільних українців? Найважніша комісія, пані і панове, це комісія прав людини. До своєї смерти керував нею сенатор Юзик, Павло Юзик. Тепер нею керує пан Ярослав Білак, який вже два рази був присідником наших конгресів. У цій комісії працює пані Христина Ісаїв вже довгі роки. Ми даємо її платню, бо вона повністю заангажована і працює для комісії з прав людини. І вона має чудові результати, зв'язки і оборони наших, бачите, дисидентів чи ріжних наших новоприбулих, бачите, чи взагалі української справи у світі. Це є найбільша комісія. Друга велика, це є так звана Рада науки. І в цій Раді науки під проводом доктора Любомира Венара об'єднані всі українські наукові інституції у світі, дослівно всі. А таких є, як ви тепер можете бачити з преси, понад 25. Понад 25 різних наукових інституцій. Академія наук, Наукове товариство Шевченка, Гарвардський інститут і так далі, і так далі. Третя комісія, то є Рада культури, очолює доктор Стебельський Богдан. І знову є багато дуже різних українських культурно-освітніх товариств. Ще одна надзвичайно важна і велика комісія, це є комісія, так звана Українська суспільна служба при Світовому конгресі вільних українців. Українська суспільна служба під проводом пана Зенона Дуди. Для вашої уяви скажу, що в минулому році суспільна служба зібрала на, власне, поміч, зокрема, нашим братам і сестрам в Південній Америці, Бразилії, Аргентині, понад 400 тисяч доларів. Зібрала на поміч нашим братам і сестрам, які перебувають зі східнього блоку, включно з Польщею, приблизно 80 тисяч доларів. Це маєте кругло коло півмільйона доларів. Поза минулого року то було яких 450 тисяч. Так що уявляєте собі, яку роботу виконує ця комісія. Є також комісія молоді, звичайно, студентської молоді і різних організацій, а зокрема Пласту, Суму, Одуму і так далі. Ця комісія, значить, працює, але не дуже то справно. Тяжко є, бачите, координувати працю нашої молоді, зокрема студентів, які ще є, бачите, в такому перехідному стані і на студіях, і ще без фактичної праці. Є ще комісія СКВОР, так звана шкільна, під проводом пана доктора Дражньовського. Надзвичайно гарно працює, видає підручники. Останньо вона видала хрестоматію тисячоліття. Ми видали її у 5 тисяч примірниках. Коштувала у нас біля 40 тисяч доларів. Але ми вже якісь 2 тисячі примірників цієї хрестоматії продали. Так що вже нам гроші за видання вернулися. А все, що відтепер, то буде чистий зиск. Ось це є ці комісії, якими ми працюємо і оперуємо. Щоб вам не здавалося, що тільки тих близько півмільйона, що ми зібрали для суспільної служби і помочі наших братів у світі, то було все, хочу подати, що ми ведемо також принагідні конкретні акції. Такою акцією є тепер справа комісії голоду. І от тепер, будучи в Лондоні, я зустрівся вже з паном Ковалем і іншими, які були у Бельгії, в Брюсселі,
на зізнаннях цієї комісії сім міжнародних юристів переслухує свідків і експертів голоду 33-го року. Це перша сесія. Друга сесія відбудеться, мабуть, в листопаді в Нью-Йорку. На потреби цієї комісії голоду Америка зібрала приблизно 200 тисяч, Канада зібрала приблизно 150 тисяч. Так що це, бачите, яких 350 тисяч. Крім того, Америка зібрала вже понад 100 тисяч, щоб скінчити праці комісії Американського Сенату і Конгресу під проводом доктора Мейса, які також досліджують справу цього жахливого голодомору. Це є такі, значить, принагідні речі, які конечно зробити. Що забрало багато також гроша у нашій, зокрема, в нашій спільноті в Канаді, то є справа Дем'янюка. Канаду це коштує вже приблизно 1 мільйон доларів. Що забрало також дуже багато гроша, то є справа воєнних злочинців, зокрема Зіників в Канаді, комісія так звана Дешейна, яка також коштувала Канаду яких 1 мільйон долярів. Ось це є Світовий Конгрес вільних українців. Як я вже сказав, він відбудеться 5-й з черги у листопаді в Торонті місяці. Ми вже потворили комісії рік тому. Номінаційну комісію, статутову комісію, резолюційну комісію, організаційну комісію, програмову комісію. І вони всі працюють і гарно працюють справно. Як вийде Конгрес, буде залежати від української спільноти у світі. Ми з дружиною були вже з 4 конгресів на 3, тільки на першому не були. На другому я мав також приємність дати одну доповідь головну мов покійний професор Іван Вовчук. Другу мов я. Вовчук говорив про становище на Україні тоді. Я говорив про збереження української національної субстанції у світі. Я згадую про це, бо і цим разом на наступному конгресі ми будемо мати програму. Для вашого відома подам, що програма буде складатися із кількох доповідей. Про Україну і діаспору буде говорити магістр Омелян Коваль. Про Світовий конгрес вільних українців і діаспору буде говорити пан Леонід Філь. Про становище теперішнє на Україні ми запросили говорити Руденка, про якого всі ви чули, мабуть, і знаєте, з преси. Про тисячоліття і церковно-релігійні справи ми попросили говорити і від православних, і від католиків професора Жуковського зі Сарселю, чи точніше з Парижа, з Франції. Тому що цього року не тільки є тисячоліття християнства, але і 70-ліття відновлення української державності. На ту тему промовить голова Ради науки при Світовому конгресі професор доктор Венар, Любомир Венар. Так що буде 5, бачите, головних доповідей. На відкриття приходить прем'єр Канади Брайан Малроні. Взагалі, ми запрошуємо на цей конгрес визначних мужів і політиків з чужого світу, а зокрема усіх представників наших політичних партій і організацій у вільному світі. Ще на попередньому конгресі, я пригадую собі, багато було непорозумінь з приводу того, чому не попросили дисидентів. Знаєте, тоді ще жив покійний Григоренко, клопоти були, бачите, що до нього. Ну, не просячи, власне, його, не просили і бандерівців, не просили мельниківців і так далі, ще не просили у президента Національної Ради, УНР, знаєте, Лівицького. Тепер рішення запало, що попросити всіх їх, зокрема і разом, що є позитивним явищем. Бо хоч Світовий конгрес вільних українців не репрезентує політичних партій, чи
чи політичних організацій. Все одно вони є частиною нашої спільноти. Згадаю, значить, що світовий конгрес репрезентує тільки громадські, краєві і міжкраєві організації у вільному світі. Попрошені є всі на цей конгрес. Перед самим конгресом, який починається 23-го, два дні перед тим будуть відбуватися наради різних, власне, рад і комісій. Комісія прав людини буде мати свій з'їзд, Рада науки, Рада суспільна служба, бачите, сквор, тобто шкільництво буде мати своє, комбатанти будуть мати свій з'їзд і наради свої і так далі. А потім відкриття, на відкриття приходить, як я вам сказав, прем'єр Канади і інші визначні політики. Велике місце у Світовому конгресі вільних українців має Українська церква. Маємо заступлену і православну, і католицьку, членами і секретаріату, і президії є всі наші митрополити, тобто чотири на американсько-канадському континенті. Є також євангельсько-протестантські об'єднання, про які ми рідко згадуємо, а які все-таки мають свою пресу, існують і мають багато нашого люду. Будуть вже під час конгресу, очевидно, звіти управи, звіти різних комісій, а тоді будуть відбуватися перевибори нової управи і нових комісій на наступну каденцію. На кінець п'ятого конгресу буде величезна маніфестація у Maple Leaf Gardens і закінчення святкувань тисячоліття хрещення України. Ми наняли знову Maple Leaf Gardens. Сподіваємося на цьому святі, яких 35 тисяч людей. Відповідає за організацію Торонтонський відділ Комітету українців Канади під проводом пана інженера Ярослава Соколика, в який це комітет включилися не тільки Торонто, але і всі наші містечка біля Торонто. Ошава, Амільтон і так далі, Сент-Кетренс і тим подібне. Візьмуть участь дослівно всі організовані сили українські в Торонті. На минулому конгресі було, для вашої так уяви, на конгресі було присутніх, яких 800 делегатів, яких 1500 зареєстрованих гостей, разом понад добрих 2000 членів. Цього разу ми знову сподіваємося, що буде стільки ж само, якщо небагато більше людей на конгресі. Я запросив вас на конгрес. Якщо маєте змогу поїхати, поїдьте. Побачите людей з усіх континентів. З Європи, з різних країн, з Південної Америки, з Канади, з Америки, з Австралії. Дослівно скрізь, де є організоване українське життя. Я сьогодні, коли говорив і зустрічався з громадою Вулверхемптон, я сказав, що куди б ми з жінкою не їхали, то я завжди людям кажу, що ви не самі. Ми не самі. От бачите, тут нас є скільки на салі, і здавалося, то все. Але то далеко не все. Коли проїхати по світі, ми бачимо, що нас є сотні тисяч, мільйон. Очевидно, не всі вони організовані, але у всіх в них б'ється українське серце і пливе українська кров. Знаєте, а це є величезна сила, яких 1,5 мільйона в Америці, яких 750 тисяч в Канаді, 500 000 в Південній Америці, в Австралії 35 тисяч, в Англії яких 35 тисяч, в
Словом, понад 3 мільйони українців діаспори. Я припускаю, що на цьому конгресі не буде вже таких непорозумінь, як було на попередньому конгресі, що багато речей ми вже наладнали, що багато ми вже зрозуміли і виросли, а зокрема, що нас з'єднала, між іншим, нагінка на нас і атаки на нас, наших ворогів. Бачите, воєнні злочинці пробували шукати у Канаді, нас це коштувало 1 мільйон доларів, але не знайшли Богу дякувати дотепер. І не знайдуть. Тепер шукають, здається, у вас, шукають в Австралії, шукають далі в Америці, і нам треба боронитися. І нам треба шукати спільників. І тут я хочу перейти до другої частини мого слова, а це наші завдання. Ті, які робили статут Світового конгресу вільних українців, поставили кілька завдань. Найголовніше завдання – це збереження українців у вільному світі. Яке збереження, кожен скаже? В першу чергу, збереження біологічне. Кожен з нас знає про мішані подружжя, як наша молодь передружується з чужими і відходить, відстає від нас. Це страшне, і проти нього треба, бачите, змагатися. Силою нічого тут ми не зробимо, але наукою, але любов'ю можемо багато дуже зробити. І навіть якщо ми, наші діти, передружуються з чужими, якщо ми до певної міри тратимо дітей, ми не можемо собі дозволити на те, щоб втратити ще й внуків, бо це ще гірше, противно. Пробуємо приєднати оту другу сторону для нашої громади, зробити їх приятелями. Відходять від наших організацій, від наших церков, бачите, перестають читати українські газети, українські книжки, посилати своїх дітей до українських шкіл, словом, асимілюються, денаціоналізуються. Тож наше завдання є не тільки зберегти себе біологічно, але зберегти себе національно. І третє велике завдання, коли йдеться про збереження, а це релігійне. Пані і панове, тяжко знайти слів, щоб передати значення церкви і релігії в історії нашого народу. Якби не наша церква, я просто думаю, нас би давно вже, як народу, не видно було на лиці землі. Були часи, коли лишився хлоп і поп, як у нас казали. Вся наша аристократія, вся наша, знаєте, еліта була переманена в інші світи, чи то в російські, чи в польські, чи в румунсько-мадярські, чи в чеські. Але лишилося ядро народу разом із вірою і з церквою. Ми от бачили, отець Мітрат показував нам заповідник Шашкевич. То були ще часи русалки Дністрової, коли вже наше навіть священство по-польськи говорило. Але держало цей народ, а потім прийшов такий Маркіян отець і повернув русло в іншу сторону. І наш народ живе далі. І наша, бачите, церква, подивіться, просто як чудо відновилася в діаспорі. Тоді, коли там, на Україні, вона мусить жити в катакомбах, а все одно живе і народ живе разом з нею. Так що і за те збереження ми мусимо дбати. Друге завдання, пані і панове, то є контакти зі світом. Бачите, живемо у вільному світі, а зокрема в англосаксонському світі.
Я думаю, що це Боже провидіння пустило нас саме у англосаксонський світ, саме у таких великих числах. 1,5 мільйона в Америці, 3,25 мільйона в Канаді, 35 тисяч тут, 35 тисяч в Австралії. Порахуйте. Англосаксонський світ найбільш демократичний, найбільш людяний дотепер в історії людства. А ми живемо серед нього. Якщо ми зуміємо його усвідомити про українську справу, то відродимо і українську державу, і відбудуємо всі ці зруйновані храми і монастирі, і заживемо в сім'ї вольних народів. І тому нашим завданням є шукати приятелів поміж ними, здобувати становища певну, науку, зв'язки, а зокрема науку. Кільканадцять років тому в Едмонтоні Канадська фундація українських студій була створена. І Канадський інститут українських студій був створений. І українське двомовне шкільництво почалося. І створили великий музей під голим небом, так зване українське село. А все це, щоб інформувати чужий світ про наші справи. Хочу подати вам радісну вістку, що вже вийшло два перших томи енциклопедії України в англійській мові. В століття нашого поселення в Канаді, в 91-му році, вийде других три томи. Будемо мати, так як енциклопедія Британіка, будемо мати 5 томів енциклопедії України в англійській мові. Пані і панове, ваги цього не можна просто передати. Цілий світ цивілізований розуміє англійську мову. Кажу, що біля 800 мільйонів людства знає англійську мову, а ще раз тільки хоче знати. Ми повинні подбати про те, щоб цю енциклопедію дати у всі бібліотеки світу, щоб дати її нашій молоді, щоб самим тримати її, своїм онукам дати. Я сьогодні вже казав, не давайте дітям грошей чи внукам грошей, подарунки з весілля, нагоди чи з інших нагод, з родин, купіть її енциклопедію. А зокрема, скажіть, подивись, дитино, подивись, внуко, внучку, де твоя спадщина? Що знайдете в енциклопедії? Видати її буде коштувати понад 5 мільйонів, але ми вже маємо гроші на видання. Бачите, Канадський інститут українських студій дотепер видав понад 60 книжок, його бюджет є таких 700-800 тисяч тепер на рік. Можна дістати і стипендію, можна робити досліди, щоб показати світу і чужому, хто ми є, що ми є і так далі. Це є то друге завдання. І очевидно є і третє завдання. То значить друге завдання – інформувати чужий світ про українську справу. І третє завдання – помагати Україні. Коли інформуємо світ про українську правду, про голод, про Чорнобиль, бачите, про терор 30-х років, 20-х років, про ті заслання страшні, психушки і так далі, про наших дисидентів, ми допомагаємо Україні. Але ще й інший спосіб допомоги Україні є – зв'язки, контакт, листування, поїздки туди, приймання їх тут. У різний спосіб можна допомогти Україні і українській справі. Не забуваємо, що наш народ у неволі, і ми повинні йому якось допомогти, бо ми вільні. Так що це є ті наші завдання, про які я хотів коротенько сказати. Тепер, мабуть, не всі ви були у Лондоні, але після відкриття, після молебня, мені припало на щастя сказати кілька слів, і я звернув увагу на три речі, на які я сьогодні хочу і вам звернути увагу, пані і панове.
Перше – спадщина Володимира, друге – історична пам'ять і третє – наші завдання, наш обов'язок 50-го покоління з роду Володимира і Ольги. Володимир, князь великий, бачите, історія дала йому ім'я Велику. Обі церкви українські дали йому ім'я і почитають його святим. А народ ще за його життя називав його ясним сонцем. Це наша метрика у життя. Він дав нам державний герб, він дав нам територію, і ми з неї не зійшли дотепер через 1000 років. Я згадував вже попередні, з яким ми зустрічалися щойно, що яка іронія, що народ, який через віки був поневолений, але зберіг свою територію, бачите, найбільшу територію з усіх народів в Європі. Наш народ